13 вересня пожежники провели громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». До рятувальників завітали учні пирятинських шкіл. Метою даної акції серед школярів є популяризація служби порятунку Пирятинського району. Рятувальники розповіли школярам про пожежі в Пирятинському районі та їх наслідки. Школярам показали аварійно-рятувальне обладнання, яке знаходиться в автомобілі. Та розповіли про тактично-технічні характеристики пожежного автомобіля. По завершенню акції рятувальники поклали рукавну лінію та подали воду. Всі бажаючі мали можливість спробувати потримати пожежний ствол з подачею води. Діти були задоволені та обіцяли, що з радістю завітають на екскурсію до підрозділу ДСНС у місті Пирятин ще не раз. Професія рятувальника дуже цікава, тому що ти їздиш в різні... Ти перебуваєш в різних містах, по різним локаціям їздиш, рятуєш людей. Ну і це дуже може бути небезпечно і дуже екстремально. Мені подобається професія рятувальників, тому що це цікаво, екстремально. Можна отримати опіки, але рятувальники потрібні для того, щоб захищати людей, і вони реально допомагають нам. Мені ця професія подобається тим, що вони постійно рятують людей, їм допомагають. Я вважаю, даний захід пройшов успішно. Всі діти та присутні були даною акцією задоволені. В майбутньому будемо проводити таких акцій більш частіше.